З настанням літніх канікул батьки все більше задаються питанням, як правильно та з користю організувати дитячий відпочинок. Дуже задоволеними лишаються ті батьки, які обирають відпочинкову зміну на базі навчальних закладів. Педагогічний колектив загальноосвітньої школи номер 11 щодня дарує своїм учням нові позитивні емоції. За час роботи табору учні вже відвідали гончарну майстерню Діда Панаса, підземелля Василянського монастиря, ігрову кімнату в торговому центрі Умань Плаза, провели безліч гуртків на різні теми, і це лише початок. У планах є ще більше цікавих та корисних екскурсій та майстер-класів. Цьогоріч наше дозвілля проходить в більш такій гуртковій роботі на прояв творчості наших діток. У нас на базі працює 12 гуртків за інтересами діток. Всі дітки приходять своїм матеріалом, викладачі дають їм окремий додатковий матеріал, вони в захваті ходять на різні екскурсії. Наші дітки планують піти 2 уроки у школу усного рахунка Соробан. Діти приходять сюди з задоволенням щодня і виходять звідси з нашого дозвілля, маючи за собою дуже велику кількість позитиву. Розповідають, звичайно, дома батькам і з цікавістю ходять сюди щодня. Так, 12 червня у шкільному подвір'ї загальноосвітньої школи номер 11 пройшов концерт на патріотичну тематику за участі школярів. Діти співали, розповідали вірші, приймали участь у конкурсах, де хлопці могли себе відчути справжніми козаками, а дівчата – спритними україночками. Ми маленькі українці, взагалі, то ми проводимо такі свята щороку на нашому пришкільному таборі. Але ми змінюємо трошечки наш репертуар. Звичайно, дітки ростуть, випускаються, приходять інші дітки. І назву, звичайно, ми також міняємо. Але, ви знаєте, мабуть, так уже в нашій школі заведено, що все ж таки присвячуються наші свята нашій Україні. Дітям це, як ви сьогодні побачили, діткам нашим дуже подобається. Вони працювали завзято, вивчили всі пісні, вивчили віршики. Ну і, звичайно, наш флешмоб, який ми вчили саме у дозвіллі. Організація літнього дозвілля школярів – це дуже важлива складова правильного виховання. Адже під час зміни дітки знайомляться один з одним, заводять нові дружні відносини, відвідують цікаві місця та пізнають нові історії нашого міста, розкривають таланти та просто отримують нові емоції.